Поліція готова забезпечувати публічний порядок 8 та 9 травня. Особовий склад органів та підрозділів Головного управління Національної поліції області переведено на посилений варіант несення служби. Під час масових заходів з нагоди святкування Дня примирення та Дня перемоги над нацизмом охорону громадського порядку забезпечуватимуть понад 1650 правоохоронців. Особи, які займатимуться провокаціями або використанням забороненої символіки, будуть обов'язково притягуватись до адміністративної чи кримінальної відповідальності, йдеться у заяві поліції.